І так ми продовжуємо вивчати нервову систему. І сьогодні у нас практика 53. Вона присвячена властивостям нервових центрів. І другим питанням для сьогодні – це гальмування в центральній нервовій системі. Як завжди повторюю матеріали лекції по плану – це будова нервового центру, його властивості і гальмування. В робочому зошиті ми сьогодні будемо виконувати три лабораторні роботи. Це і радіація збудження на сторінці 43, робота 36, наслідки видалення різних частин головного мозку, і та ж сама сторінка 43, і робота 37, це дослід Сеченова з гальмуванням у центральній нервовій системі на сторінці 45. Взагалі-то ми вже на практиці відмовились від виконання цих робот, так як вони виконуються на головному мозку. Тварина повинна бути не декапітована. І крім того, вона не повинна бути під впливом наркотичних засобів, бо вони будуть, звісно, гальмувати ці процеси. Тому зараз, в зв'язку з гуманним поведенням з тваринами, ми переходимо тільки на відеоматеріали, навіть реально в наших класах ми з цим не працюємо, більше переходимо на моделювання. Також сьогодні вам до цього відео будуть надані посилання, які допоможуть розібратися головним чином в дуже складних питаннях щодо гальмування в центральній нервовій системі. Це перші два відео, які розповідають про найпоширеніші в центральній нервовій системі гальмівні медіатори. Це гамма-аміномасляна кислота, глутамат. Ну і також, як вони співпрацюють разом. І останнє відео – це саме спинномозкова нейроанатомія. Вона розповідатиме саме про нервові центри, як на прикладі спинного мозку. Так? Я нагадую, що на сторінці Moodle нашій вам вже відкритий тест номер 4 – це рефлекторна діяльність центральної нервової системи та властивості нервових центрів. Ну, а ми починаємо. Доволі велика сьогодні презентація. І що таке нервовий центр? Ви вже чули це поняття, це сукупчення нейронів, які об'єднані якоюсь так певною задачею, виконують певну функцію, а саме вони виконують функцію ядра центра в якомусь рефлекторному акті. Це сукупність нейронів, які регулюють певну функцію організму, а всі функції вони виконуються рефлекторно, так, та беруть участь у здійсненні рефлексів. Нервові центри знаходяться в центральній нервовій системі, в сірій речовині, і складаються з багатьох тисяч, навіть мільйонів нейронів, зібраних компактно або розміщених в різних відділах центральної нервової системи, але все одно компактно. І, звісно, що у них є одна ціль, одна функція. Центри мови, наприклад, знаходяться в скроневій, лобовій та тим'яних долях лівої півкулі головного мозку. Ми будемо проводити класифікацію зараз всіх нервових центрів. Ну, вона дуже така велика. І починаємо ми з локалізації. І скоро ми будемо вивчати кору головного мозку і теж будемо так би розглядати карту, мапу цієї кори, і будемо зв'язувати певні рефлекси з певними зонами кори. Ви бачите, першими є коркові центри нервові, підкоркові, спінальні. Ну, з кожним центром, ділянкою головного мозку ми можемо пов'язати певні нервові центри, певних рефлексів, бульбарні і так далі. Функції. По функціям їх можна класифікувати на прикладі простих, але життєво важливих рефлексів. Дихальний, судинно-руховий, теплоутворювання. Так що у нас багато функцій, багато нервових центрів, які регулюють ці функції. Наступне питання, і тут є стрілочка, яка далі нам дає пояснення, модальність цілісних цих біологічних утворень.
бачити, що тут є приклади такі, як емоціональні, нервові центри, голоду та насичення і так далі. Модальність – це велике питання, воно пов'язано, по-перше, з самими типами нейронів і їх здатностями регулювати, так, контролювати певний рефлекс, тобто на них все замикається. Сьогодні ми будемо багато ще розмовляти про інтернейрони, особливо там, де ми будемо розглядати гальмування, бачимо, що там вони можуть бути збуджуючі, гальмівні та модулюючі. І от поділяючи нервові центри в залежності від того, які нейрони, сенсорні, моторні або інтернейрони входять до їх складу, ми можемо виділити ці нервові центри в моносенсорні, або мономодальні і полімодальні. Моносенсорні нейрони, вони, бачите, розташовані, як правило, в первинних проекційних зонах кори. Реагують вони тільки на один сенсорний сигнал, тобто від одного виду рецепторів. Ну, на прикладі, ви бачите, що значна частина нейронів первинної зони зорової ділянки кори великого мозку реагують тільки на світло, тобто на подразник, який відходить по зоровому нерву від сітківки ока. Моносенсорні нейрони можна поділити функціонально по їх чутливості. Тобто, ви бачите, що навіть деякі нейрони ще більш налаштовані, вони сприймають подразник ще й в якихось діапазонах. Ну, наприклад, слухова зона кори, вона налаштована так, що реагує на подразник, бачите, близько до 1000 ГГц, не реагує на тони іншої частоти. Так звані мономодальні нервові центри. Нейрони, реагуючи на два та більше подразника, будуть називатися бімодальними, тобто це буде бімодальні нервові центри, на три і більше це полімодальні. Полімодальні нейрони, полімодальні нервові центри. Ну, ви бачите ще приклади бісенсорних і полісенсорних нейронів. Бачите, що саме полісенсорні нейрони – це найчастіше нейрони, які отримують інформацію від кожи, да, шкіри, шкірної ділянки, так як там дуже багато різноманітних рецепторів, які реагують на різні подразники. Що ж таке ще нервовий центр, вже якщо прив'язати його до якоїсь анатомії центральної нервової системи, наприклад, дихального центру, бо він дуже, так скажемо, складно побудований і дуже довго не могли зібрати все це фізіологи до єдиної купи, відкривались ділянки в різних частинах головного та спинного мозку і не могли уявити, що він так складно побудований. Ви бачите, що на початку, якщо відходити від спинного мозку, у нас вже є ділянка, яка буде регулювати роботу межреберних м'язів. У нас є ділянка cervicalis, так, тобто шия, і від 3 до 5 хребців це регуляція роботи діафрагми. Далі у нас є бульбарна ділянка, яка буде регулювати центри вдиху, видиху. У нас є центри, які перемикають, так, вдих на видих і видих на вдих. І далі, так, ділянки, які йдуть. Тут цю картинку ми ще побачимо, коли будемо обговорювати властивості нервових центрів, а саме субординацію. Тобто кожна ділянка буде підлягати під контроль вище закладеної. І так само до кори. Чому саме вибираємо ще дихальний центр? Бо цей центр не тільки працює як центр регуляції безумовного рефлексу дихання,
а й може бути контрольований корою. Кора, вона має нервові центри умовних рефлексів, тобто ми можемо своєю корою навіть так зробити так, що ми можемо зупинити дихання, набрати повітря в легені і таким чином можемо трішечки контролювати цей процес умовно, так будемо казати, але все одно певний час пройде, і ми не витримаємо. І наші нижчі закладені центри вони приймуть на себе контролюючу роль, так свою, і ввімкнуть вдих, коли настане час. І так ми переходимо до великого питання, це властивості нервових центрів, фізіологічні властивості. І саме перше це одностороннє проведення збудження. Забігаючи наперед, я кажу, що сьогодні ми будемо дуже багато розмовляти про синапси. Синапси, у нас є окреме відео, практика, яка стосується саме синапсів і медіаторів. Якщо ви ще не проглядали його або не розібралися з цим поняттям, то краще буде оновити свої знання, тому що буде складно інакше розібратися. І так, в центральній нервовій системі збудження проводиться в одному напрямку від рецепторного нейрона через проміжний до ефекторного. І в основі цієї властивості лежать особливості морфологічного зв'язку між нейронами, а саме медіатор, який утворюється і звільняється в пресинаптичній мембрані. Я навіть не вставляла тут малюнок цього синапса, вже всі його знають. Тобто ніяк інакше не може бути пресинаптична мембрана, синаптична щілина і постсинаптична мембрана. Бачимо, що від одного нейрона до іншого і так далі, це може бути вставні нейрони, так? Звичайно, оця наша рефлекторна дуга, причому це не просто рефлекторна дуга, а дуга, яка показує нам ще так умовно кільце, да, з обратною аферентацією. Переходимо далі. Наступна це властивість самого синапса, яка нам і дає саме властивості нервового центру, це синаптична затримка. Збудження в центральній нервовій системі розповсюджується значно повільніше, ніж на периферії, і, звісно, повільніше, ніж по нервових волокнах. Це пояснюється тим, що для здійснення процесів, пов'язаних з виділенням медіатора в синапсі, тобто дифузії його через синаптичну щілину, виникненням збуджуючого постсинаптичного потенціалу і переходом його в потенціал дії на наступному нейроні, потрібно десь, бачимо, до 2 мілісекунд. І є залежність від того, скільки знаходиться синапсів, наскільки довго вони були збуджені, вони передавали це збудження, наскільки багато медіатора є, знаходиться в пресинаптичній мембрані, чи його достатньо, чи недостатньо. Бачимо, що синаптична затримка проведення збудження, вона, так, бачимо, да, для неї необхідно мати збудження. Для проведення імпульсів збудження по аферентним волокнам до центру, розповсюдження збудження через нервові центри, потім розповсюдження збудження по еферентним волокнам до робочого органу, і ще латентний період такий в самому робочому органі. Тобто вона складається з цих всіх етапів. І, звісно, чим більше буде тут компонентів, так, тим більше буде сама затримка. Від цієї затримки, цю інформацію ви теж вже знаєте, так, буде залежати час рефлексу. Ми навіть дивились лабораторну роботу стосовно часу рефлексу. І давайте повторимо, бо час рефлексу ми дивились на периферії, а не розглядали, що є ще центральний час рефлексу. Тобто час рефлексу, нагадаю вам, що це такий
латентний період, це саме час від моменту нанесення подразника до отримання відповідної реакції, кінцевого ефекту. Ну, у нашому випадку це було саме скорочення м'язів і витягування лапки жабичої з розчину кислоти. Якщо рефлекс нескладний і у цих етапів небагато, ну, наприклад, це моносинаптичний рефлекс, то може він тривати, бачите, затримка може бути до 20-25 мілісекунд. І в залежності від того, чи збуджуються рецептори, яка сила подразника, ну і саме від стану шляху цього, так, чи ушкоджений, не ушкоджений шлях передачі сигналу. В центральній нервовій системі і саме вже в нервових центрах є таке поняття центральний час рефлексу. Це саме проміжуток, відстань часова, за який нервовий імпульс проводиться по структурам мозку. Ну, тут мається на увазі і спинний, і головний мозок. В деяких випадках деякі рефлекси дуже швидко замикаються. До 2 мілісекунд цього часу вже достатньо для передачі збудження. Тут велику роль будуть грати вставні нейрони. Так? Якщо інформація буде передаватися до головного мозку, а якщо рефлекс настільки складний, що він навіть умовний, тобто ми навчались якихось діям, так? Ну, наприклад, та ж сама їзда на велосипеді, так? То це дуже складний умовний рефлекс, і затримка в деяких випадках може бути і ще довшою, так? Ну, резюме. Центральний час рефлексу є головною такою складовою загального часу рефлексу. І чим більше буде у цих пунктів, чим більше буде синапсів, чим більше буде нейронів задіяно, тим він буде, так скажемо, мати довший час. Ну, а тут дуже простий приклад колінного рефлексу, так, він моносинаптичний. Пам'ятаєте, у нас була теж практика, де ми всі рефлекси їх класифікували, і от він оборонний, він пропріорецептивний, бо пропріорецептори розташовані в сухожилку, він руховий і він безумовний. І він дуже швидкий, бо він моносинаптичний, і от його дуже такий точно виміряний час в нормі. Так. Ну і далі. Наступне питання. Наступна властивість центральної нервової системи і нервових центрів – це інтеграція. Взагалі нервова система виконує такі загальні функції, як інтегрувати все і вся, так? Ну і ще ми будемо одне питання розглядати нижче, друге поняття таке, яке теж характеризує центральну нервову систему. Не будемо забігати наперед, бо у вас сьогодні буде дуже багато складних, незрозумілих слів. І так, інтеграція. Ще одна властивість нервових центрів і взагалі центральної нервової системи. Це узгодження і об'єднання діяльності різних систем в єдиний цілий такий комплекс. Пам'ятаємо, що ми вже знаємо, що всі функції в організмі управляються, контролюються і регулюється центральною нервовою системою, тобто нервова регуляція, і є ще гуморальна регуляція, є імунна регуляція, є саморегуляція, але головні ці дві. І так, інтеграція – це як етап регуляції, і він включає в себе принципи, або тут можна так сказати, що це властивості саме нервових центрів. Перше тут представлено на слайді – це конвергенція збудження, це імпульси, які проходять в центральній нервовій системі, вони можуть сходитися до одного єдиного нейрона. І ну, найчастіше бачимо, що це відбувається саме в рухових якихось актах, в рухових рефлексах.
дивергенція збудження, здатність нейрона встановлювати численні зв'язки з іншими нейронами, тобто одна та сама нервова клітина бере участь у багатьох процесах, забезпечуючи і радіацію збудження. Я думаю, всім відомо слово радіація. Так, вона дуже швидко розповсюджується, так і займає певні ділянки, площі. І радіація – це поняття дуже схоже, тобто від однієї клітини збудження передається на сотні, тисячі інших. Ми ще будемо зараз розглядати кожне поняття окремо. І сумація збудження при частому та тривалому надходженні імпульсів підпорогової сили, тобто ті, які викликають локальну відповідь на мембрані клітини, вони можуть сумуватися і виникає такий залповий так, потенціал дії. Приклад тут чхання, ну, ми ще подивимося інші приклади. І так, щоб виконати інтеграцію центральної нервової системи, нам помагає поняття конвергенція, дивергенція і сумація. Розглядаємо приклад з конвергенцією, тобто стимули від, ну, наприклад, від різних рецепторів. Не обов'язково вони розташовані на одній ділянці шкіри. Вони можуть бути взагалі частина слухових, зорових, а інша якихось вегетативних. Вони передають свою інформацію і за якусь відповідь вже може відповідати одна нервова клітина в якомусь нервовому центрі. От бачимо, що потужна конвергенція, вона знаходить місце в мотонейронах спинного мозку і в нейронах ретикулярної формації. Ви ще не знаєте, що таке структура ретикулярна формація. Скоро ми починаємо вивчати вже головний мозок. І так як ретикулярна формація починається саме з спинного мозку і далі продовження своє має в головному мозку, я вирішила саме про ретикулярну формацію записати відео от після нервових центрів. І так, чому саме тут відбуваються ці моменти конвергенції? Тому що спинний мозок — це орган, який відповідає, ну, багато чим, так, за рухову активність соми тіла і на будь-які подразники, гаряче, холодне, якась тактильна вібрація. Ми відповідаємо дуже невеликим діапазоном рухів. Ну, наприклад, палець мій торкається чогось гарячого, чогось гострого, чогось колючого, там, пекучого і так далі, неважливо якого. Це може бути навіть вібрація якась мені незрозуміла. Я все одно буду відповідати однаково, просто прибираючи швидко руку. Так? Може це щось слизьке і так далі, мені неприємно. Так, ну і бачимо, що завдяки конвергенції відбувається фільтрація інформації. Ми зменшуємо її об'єм і особливо не будемо напружувати вже головний мозок. Тобто ці структури, вони відсіюють всю непотрібну інформацію, реагуючи таким чином, відстрибуючи, прибираючи кінцівки і так далі, зменшуючи дію подразника. Сам бачимо види конвергенції, які можуть бути. Вона може бути мультисенсорна, мультибіотична, сенсоробіотична, в залежності від того, звідки поступає інформація, ззовні, зсередині, вегетативної нервової системи, наприклад, де відчуття спраги, а може бути пов'язана із зовнішньою, з внутрішньою активністю. Так. Це ми розібрали, і тут саме слайд, який показує нам конвергенцію, на одну клітину передається інформація, і є навіть приклад такий, як я вже розповіла, так? Ну, собака щось там, песик щось унюхав, побачив миску з їдою, так? Почув, що його кликають, і він вже відчуває якісь сигнали голоду, і це буде спонукати, звісно, буде проходити опрацювання в головному мозку, по спинному мозку піде інформація. Чомусь тут не нарисували всю рефлекторну дугу. Ну, інформація піде
до соми, до м'язів і буде спонукати його рухатись в напрямку, який йому цікавий. Інша справа – дивергенція. Зараз ми вже бачимо, що від одного нейрона може розповсюджуватись інформація на багато інших. Тобто це поняття, якби дзеркальне відображення конвергенції. Сумація. Сумацію теж не все так просто. Сумація може бути двох видів, вона може бути просторова і часова. Тобто ми вже знаємо, що локальна відповідь – це передача сигналу недостатньої сили, імпульсу збудження, яке, ну, наприклад, передається по одному там синапсу. О, він є тут у нас, так? А клітині, щоб збудитися і утворити потенціал дії в тригерній зоні, потрібно все ж таки більше інформації отримати, згенерувати. І тому тут два випадки. Нам треба збудити всі, ну, от бачимо, на прикладі, три синапси, які ми маємо на поверхні соми. Якщо якогось недостатньо, у нього недостатня сила, то і ми не згенеруємо той потенціал, який буде передаватися. Пам'ятаємо, що збудження – це саме його властивість передаватися далі. Локальна відповідь виникає десь в певній ділянці і не може, так, вона може сумуватися, якщо їх декілька буде, так? Якщо тут, тут і тут будуть підпорогові сигнали, все ж таки вони можуть сумувати свій вольтаж і викликати збудження. Тому в просторі, тобто на синапсах, розташованих на різних ділянках соми, тобто на різній площині, на різному просторі. Тому вона і просторова. Підсумовуємо ми локальні відповіді, підпорогові сигнали. Сумація часова. Простору може не бути. Може бути тільки один синапс, але він дає з певним інтервалом підпорогові сигнали. І все ж таки, сумуючи ці сигнали, от бачимо X1, X2, ми можемо викликати накопичення іонів натрію, так, всередині клітини і згенерувати цю деполяризацію мембрани. Ну, я думаю, що це не складно. Ще можна записати таке визначення. Сумація збудження проявляється у складанні ефектів дії подразників. Ще з Сеченова, ви бачите, ще в 19 столітті вже було відомо, що поодинокі слабкі підпорогові подразнення не викликають рефлексу. А кілька таких подразнень, коли вони подаються один за одним, з певною частотою викликають рефлекс. Один за одним, це саме буде у нас часова, приклад часової сумації. Наступна загальна функція центральної нервової системи наряду з інтеграцією – це координація. Координація всього і вся, так? Це узгоджувальна взаємодія окремих рефлексів з метою пристосування до умов існування. Який рефлекс в першу чергу, який в другу і так далі. Ці принципи координації рефлекторної діяльності обумовлені також властивостями нервових центрів. І тут ми бачимо їх 5, ми ще додамо кілька. Перше – це принцип реципрокності або властивість реципрокності загального кінцевого шляху, принцип доминанти, субординація в нервових центрах, ну це я вже згадувала на прикладі дихального центру, і властивість – це обратна аферентація, ми її теж вже згадували. Так, перший принцип або перша властивість нервових центрів – це властивість реципрокності. Його ще можна побачити в деяких підручниках. Це вже гальмування, так, не будемо забігати наперед, бо гальмування нас ще чекає. І цю картинку ми ще будемо з вами обговорювати. Принцип реципрокності, вся його суть залягає в тому, що
При збудженні одних нервових центрів діяльність інших може гальмуватися. Цей принцип реципрокності був показаний на діяльності м'язів антагоністів, згиначів та розгиначів. І ми бачимо, що тут ще треба зазначити, забігаючи наперед, що у нас є специфічний нейрон клітини Реншоу, яка буде трішки нам гальмувати якусь роботу одних м'язів, так, і вмикати, тобто вона якби виключає м'яз антагоніст. Ну, на прикладі того ж самого рефлексу, да, тут показано, що щоб зігнути щось, треба спочатку розслабити м'яз розгинач, інакше нічого не вийде. Принцип загального кінцевого шляху. Так, ну, це принцип такий, який далі ще можна подивитись таким чином. Ми вже обговорювали. Він покладений, да, конвергенція, дивергенція. Показує нам те, що багато рефлексів, стимули від рецепторів, так, від багатьох все одно знайдуть один кінцевий шлях. Тобто спочатку все багато чого відсіюється. І шляхів цих, принцип загального кінцевого шляху, цих шляхів не також і багато. І самих рефлексів, саме дія ефектора, не також і багато тих ефекторів, які будуть відповідати на різні подразники. Домінанту ми теж вже, скажімо так, обговорювали, принцип домінанта лежить в основі узгодженої діяльності організму. Тобто все буде підлягати корекції і буде один якийсь дуже активний центр відповідальний. Домінанта тимчасово пануюче вогнище збудження в центральній нервовій системі, яке визначає характер відповідної реакції організму на зовнішнє і внутрішнє подразнення. Домінантні нервові центри, вони дуже часто життєво важливі. Інколи вони і часто підлягають в певний час життя, особливо у тварин, підлягають контролю гуморальної системи, гормональної, так сказати. Да? Наприклад, такі статеві рефлекси в певний час. Так? Ви знаєте, коли йде, ну, у оленів, наприклад, да, гон так званий, вони на що не реагують? Інколи тварини взагалі втрачають слух, зір і так далі. Ну, глухар, наприклад, да, птиця така, яку тетерів, який в час цей весняний, він майже нічого не чує і не бачить, окрім самиці, за яку він бореться. Тобто в цей час певні центри стають домінантними, вони притягують до себе будь-які імпульси і тільки подразнюються більше ще. І таким чином певні рефлекси, вони, ну, як то кажуть, не мають свого ефектора, вони не реалізуються. Ми ще, вже ветеринари в практиці, використовуємо спосіб з фіксації, ну, так скажемо, з використанням певних фіксаторів, які утворюють цей больовий центр домінантним, роблять його домінантним. Пам'ятаєте закрутку на верхню губу коня? Так, кінь, який відчуває сигнали від цієї ділянки, буде реагувати тільки на ці дотики, да? На те, щоб не робити собі, ну, не робити зайвих рухів, не робити собі боляче. І таким чином він не буде реагувати, тобто ви не отримаєте відповіді на якісь не дуже болісні маніпуляції на інших ділянках його тіла. Як тільки на іншій ділянці стане більш боляче, ніж те, що ви тримаєте губу цією закруткою, ви цю відповідь, звісно, можете отримати. Так? Тому цей спосіб фіксації, він тільки для дуже легеньких таких маніпуляцій, які
Ну, там якась там розчистка, розчистити копита, там зробити укол і так далі, ін'єкцію якусь. Що ми будемо сьогодні дивитися саме з домінантою? У нас буде пов'язана одна з лабораторних робіт. Саме бачимо, професор Ухтомський сформував цей принцип. Він використовував подразнення. Да, я забула сказати, що домінанта. Саме сигнали можуть бути не тільки з периферії, як з прикладом закрутки, але й з центральної нервової системи. Створити там же і домінантний центр. Він спочатку, бачите, фіксував тварину, так, і наносив подразники на різні ділянки тіла і ще прикладав пінцет, тобто здавлював кінцівку пінцетом. Він побачив, що домінантний нервовий центр, він може гальмувати певні сигнали, так? Певні рефлекси, які визвані подразненням інших ділянок. Ну, принцип той самий, як і з конем. Ну, тут всі подразники в положеннях 1, 2, 3, 4 не дають відповіді, а тільки посилюють дію домінантного нервового центру. І головні признаки домінанти, головні її ознаки по Ухтомському є підвищена збудливість домінантного центру. В цьому центрі утворюється стійке збудження, воно не перебивається нічим. Здатність сумувати збудження і підкріпляти це збудження навіть якимись іншими імпульсами. Так, є у цьому центрі. Також є здатність гальмувати інші рефлекси в кінцевому шляху в одному, інертність домінантного центра і здатність якби розгальмовуватись. Ну, що таке гальмування, ми ще не розбирали зараз, розберемось. І теж інертність ми теж розберемо. Я не буду зупинятися на принципи субординації нервових центрів. Це характеризовує, так, нам те, що головні центри, які координують умовні рефлекси, можуть координувати частково навіть безумовні рефлекси. На прикладі дихального центру ви вже знаєте це. Чим пізніше зрів відділ центральної нервової системи філогенетично та в онтогенезі, а це кора головного мозку, великого мозку, тим буде складніше, і функція цього відділу, і буде більш чітко проявлятись відношення до інших відділів нервової системи. Тобто, ще раз кажу, що тут не написано, що це кора головного мозку, але я вам кажу, що найбільша коректуюча, субординуюча роль саме полягає на корі. Так, у нас є принцип зворотньої аферентації, обратної аферентації, теж вже відоме нам поняття на прикладі тих же самих м'язів і головного мозку, принцип зворотнього зв'язку. При скороченні скелетних м'язів подразнюються їх пропріорецептори, які посилають імпульси в центральну нервову систему, які контролюють силу та інші характеристики м'язового скорочення. Знову ж таки, не зупиняюсь, бо у нас є практики по м'язовому скороченню, і в описі до відео буде ще посилання на відеоматеріал щодо цих рецепторів і волокон, які полягають в м'язах і які забезпечують цей принцип обратної аферентації. Дуже складне питання. Завжди мені складно його розповісти. Це центральне полегшення. Так, і є ще центральна оклюзія.
Давайте так скажемо, що от у вас два приклади нервових центрів. Нервовий центр A і нервовий центр B. Так? Причому ці центри, вони не просто складаються з нейронів. Є так суперактивні нейрони, як правило, вони полягають у центрі цього пула. Пул – це басейн, так? Англійською, тобто у нас тут басейн із нервових клітин. В центрі полягають гіперактивні суперові клітини. Вони називаються клітини центральної частини нервового пула. І є периферія. Периферія так собі працює. Може відповісти на подразник, може не відповісти на подразник. І ця периферія, вона може належати навіть до двох сусідніх нервових центрів. Бачимо, що ці зелененькі, перший, другий номер, п'ятий, шостий, це центр двох окремих нервових пулів. А у них є периферічна зона, що входить і до A нервового центру і до B нервового центру. Вони якби так собі пересикаються, да, один на один накладаються. Так, ну і що у нас тут написано? При подразненні нервового пула A буде збуджуватись два нейрони. Вони завжди реагують на будь-який сигнал, навіть дуже слабенький, а перший і другий нейрон. Так само буде і з нервовим центром B. При подразненні B нервового центру, B-пула, будуть збуджуватись також два нейрона, п'ятий і шостий. Завжди. Чому? Бачите, на них багато синапсів. Так. І тут завжди буде проходити, навіть на слабкий сигнал, буде йти просторова сумація. І, як правило, завжди вони будуть збуджуватись. Так, а що ми маємо на третьому та четвертому? При подразненні, одночасному подразненні, так, чуєте, одночасному подразненні центрів A і B, у нас буде задіяно ще більше клітин, буде збуджуватись одночасно 6 клітин, 6 нейронів, і 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чому? Бачите, у третього і четвертого нейронів є теж по два синапси, але вони мають інервацію з різних, так, з різних нервових волокон, можна так сказати. Аферентні сигнали поступають від різних рецепторів, скажімо так. І тільки при одночасному подачі імпульсу по нервовим волокнах, що йдуть до A і B, нервового пулу, буде проходити їх збудження. Інакше – ні. Тобто, або одночасно, або ніяк. Все. Це центральне полегшення. Що таке? Так, у мене їх тут виявилось декілька слайдів по оклюзії. Ну, центральна оклюзія. Так, видалила зайвий слайд. І так, центральна оклюзія. Той самий пул A, пул B, тобто нервові центри, ті самі клітини залишаються, клітини центральної частини нейрона, які постійно реагують. Так? Ну, а тепер подивіться, що виявилося з клітинами, які є периферією. До них додались додаткові синапси. Тобто вони цікаві, так? В них з аферентного нейрона, від, ну, називаємо його A, аферентний нейрон, передається інформація, і у них теж два синапси, як і в випадку 1-2. Тобто у них буде теж проходити сумація, і вони теж будуть збуджуватись. Ну, бачимо, так, і третій, і четвертий мають таку. І тому при подразненні від A аферентного волокна буде проходити збудження 4 нейронів. 1, 2, 3, 4. У випадку з B те ж саме, але тільки номера будуть 3, 4, 5, 6. Тобто що виявляється? Виявляється, відповідь стає більшою. Так? Більше задіяно нейронів в самому нервовому центрі, ніж ми вже бачили з центральним полегшенням. Але
ми бачимо, що додаються ще два синапси на периферичних клітинах, тобто тут занадто синапсів. А ми знаємо, що якщо сигнали приходять одночасно від A і B, всі ці синапси виділяють медіатор, і це може викликати навіть гіперполяризацію. А гіперполяризація, вона може викликати гальмування. Тобто ці клітини можуть взагалі не спродукувати імпульс далі і не передавати його. Ми бачимо, що при сумісному збудженні A і B пулів збудження буде проходити тільки в чотирьох нейронах. Першому, другому, п'ятому, шостому. Ці гальмуються і не передають інформацію. Тобто тут показано те, що інколи сигнал викликає дуже велику відповідь, неадекватно велику, да? А інколи адекватний сигнал може не викликати адекватної відповіді, а викликати слабеньку відповідь, відповідну реакцію. Пластичність, трансформація ритму. Ще одна властивість нервових центрів. Вони взагалі-то постійно майже трансформують ритм. Нервові центри здатні змінювати частоту імпульсів, яка приходить до них з рецепторів. От саме ці перші два поняття, бачите, центральне полегшення, центральна оклюзія, вони теж свого роду трансформують, да, імпульс. Вони його оціюють або збільшують, або диференціюють. Так. На велику частоту подразнень нервовий центр може відповідати рідким ритмом імпульсів і навпаки, на поодинокі подразнення дати більш часті імпульси. Причиною зміни ритму високої частоти є те, що синапси можуть пропускати лише імпульси такої частоти, яка не перевищує рівня його стабільності, зумовленої процесами передачі в них збудження. Знову ж таки, повертаємось до роботи синапс. Так, ще раз слайд, який описує трансформацію ритму збудження, зміна кількості імпульсів збудження, який виходить з нервового центру в зрівнянні з числом імпульсів, які до нього приходять. Тут ми можемо побачити трансформацію двох видів, яка понижає або повишає. Підвищується і понижаюча. Понижаюча трансформація в її основі полягає, ну, принцип сумації збудження або просторової, або часової, коли на відповідь на декілька збуджуючих стимулів, так, які прийшли до нервової клітини, в самій нервовій клітині виникає тільки одне збудження, яке передається. Так, ну і далі ви бачите та, що підвищує трансформація, в її основі полягають механізми мультиплікації, так, примноження. Це здатність різко збільшувати кількість імпульсів збудження. Так, ну, в природних умовах нейрони генерують не поодинокі імпульси, а залпи імпульсів певної частоти. Пам'ятаєте, що ми казали, що в природі м'яз ніколи не скорочується, не утворює поодиноке скорочення. Завжди буде імпульс. А м'яз сам по собі не скорочується. Він просто отримує оці, якби, кулеметну чергу від нейронів. При ритмічному подразненні нервових центрів кожний наступний імпульс викликає більшу рефлекторну реакцію. Його виникнення, і це пояснюється тим, що при ритмічному подразненні близько пресинаптичної мембрани скупчуються міхурці з медіатором. Внаслідок цього нові імпульси проводять до виділення більшої кількості медіатора в синаптичну щілину і швидкого досягнення критичного рівня деполяризації. Ну, ви пам'ятаєте, що там ще важливу роль грають іони кальцію, тобто їх накопичення і невиведення. Трансформація ритму ще раз на саме як це відбувається, да? Поодинокий імпульс, часті імпульси, ну і ще от бачимо, так, головним чином, щоб не потрапляло на рефрактерний період попереднього. Наступна властивість – це післядія. Тобто ми з вами вже завершили оцей принцип
так? Координації ми розібрали і обратну референтацію, і вже дійшли аж до після дії. Велику кількість пройшли матеріалу, ще трішечки, і ми вже завершимо саме з нервовими центрами. І так, після дії – це рефлекторні акти, на відміну від потенціалів дії, закінчуються не одномоментно. Ну, там не натрій виштовхали назовні і все. Ні. Тобто не одночасно з припиненням дії подразника, а через тільки через певний час. Скільки буде цей час проходити? Ну, він може дуже багато часу займати, навіть перевищувати час дії подразника. І чим вище закладений нервовий центр, тим більше може бути після дії. Головні механізми – це перший буде пов'язаний з сумацією слідових деполяризацій мембрани при частих подразненнях. Так звана посттетанічна потенціація, коли нервова клітина продовжує давати ці імпульси, ну, не дивлячись на те, що вже закінчилась ця серія подразнень. І другий механізм пов'язаний з післядією, ну, саме пов'язує післядію з циркуляцією нервових імпульсів по замкнутому колу нервових цих сіток самого рефлекторного центру. Як це відбувається? Це називається ще реверберація, тобто сигнал може передаватися таким якби колатералі якоїсь такої, і може направляти навіть цей поток імпульсів, бачимо, в певному колі. І поки не згасне, буде знов повторюватись. Збудження в центральній нервовій системі не завжди припиняється після дії подразника, так, ми це вже говорили. Рефлекторна діяльність може продовжуватись ще деякий час і після припинення подразнику. Може бути короткочасна післядія, пов'язана з тривалою слідовою деполяризацією, яка викликає потенціали дії і таким чином підтримує рефлекторну реакцію. Тривала рефлекторна післядія зумовлена циркуляцією імпульсів по нейронних сітках нервового центру. Ну, те ж саме. В більшості нервових клітин збудження виникає тільки при дії стимулів, що надходять до аферентних шляхів. Але існують нейрони, в яких збудження виникає без нанесення подразника. Ці нейрони проявляють фонову або так звану спонтанну активність. Причиною фонової активності вважають самовільне виділення медіатора нервовими закінченнями і постійну циркуляцію імпульсів по кільцевих зв'язках між нейронами. Тут ми зразу пов'язуємо два питання. Тут є ще так званий тонус нервових центрів, тобто вони постійно знаходяться в активному стані, і саме от після дія і фонова активність так звана, да, і характеризують їх. У мене є ще посттетанічна потенціація. Я перемикаюсь, вона пов'язана теж з роботою синапса, посттетанічна потенціація, бачите, вже згаданий нами кальцій, який спонукає рухати саме ці пухирці з медіатором. Ну і все, ще одна властивість, яка вже більше стосується саме так, ну, скажімо так, роботи синапсів конкретно, це висока чутливість центрів до недостатку кисню та глюкози. Ну, тут зрозуміло, це живлення нервових клітин. Буде ще така чутливість до хімічних речовин. Ну, ви знаєте, що центральна нервова система, вона взагалі захищена бар'єром гематоенцефалічним. Не всі речовини, які потрапляють до організму, можуть проникати через цей бар'єр. І тому, а крім того, ще і самі синапси дуже чутливі до деяких речовин. Ну, це ви будете вивчати на фармакології. Низка лабильність і висока стомлюваність.
теж властивість синапсів. Ну, тонус нервових центрів, пластичність, ми майже все роздивились. Ну, те, що чутливість до гіпоксії, це зрозуміло. Так, як дуже потужно йдуть метаболічні процеси. І кожне це питання, я не буду вже зупинятися, дуже довго ми з вами розбираємо нервові центри, у нас ще відеоматеріал, ну, бачимо, висока чутливість до гіпоксії. Тут відносно людини інформація, і причому чим старше, да, по віку ця людина, тим буде більша чутливість, бо немовлята, новонароджені, вони більш стійкі до гіпоксії, і так само ділянки центральної нервової системи, чим більш вони організовані, тим більш вони будуть чутливі. Стомлюваність, тонус, ну, ми вже це розглядали, пластичність, пов'язана з декількома, да, такими вже обговореними нами здатностями нервових центрів. Пластичність, вона може бути, да, довготривалою і навіть депресивною. І вже нарешті ми добралися до центрального гальмування. Ви бачите фото засновника Сеченов, да? Він дав поняття цьому явищу гальмування, активний процес, так само, як і буде розглядатися активним процесом саме збудження. Це активний процес, який проходить в центральній нервовій системі, який проявляється пригниченням збудження або повним його припиненням у відповідь на подразнення. Тобто саме гальмування, воно викликається подразником, подразненням. Да? Його результатом є затримка збудження, може бути затримка або взагалі згасання. Гальмування виникає у вигляді локального процесу і завжди пов'язаний з існуванням специфічних гальмівних синапсів і медіаторів. Тобто гальмування не розповсюджується. Пам'ятаєте, ми казали, що збудження – це властивість у нього розповсюджуватись. Це активний, самостійний фізіологічний процес, який визивається, да? Викликається збудженням, але направлений саме на послаблення цього збудження, але або взагалі його припинення. Ну, ці його досліди з кристалами солі, які покладалися на центральну нервову ділянку, да, на центральну нервову систему, на головний мозок в певної ділянці, і відбувалося гальмування спинального рефлексу оборонного. Так. Схоже, да, на те, що Хтомський робив з домінантним нервовим центром. Так, ну, це саме як проходить цей гальмування цих процесів, ми розглянемо на лабораторній роботі. Гальмування нервових клітин, саме центрів, це паритетний по функціональній цій вазі з збудженням нервовий процес. Тобто вони дорівнюють один одного, но гальмування не розповсюджується. Ще раз кажу, що це локально проходить в певній ділянці. Функції гальмування. Ну, по-перше, гальмування буде обмежувати розповсюдження збудження в центральній нервовій системі. І радіацію, реверберацію, мультиплікацію і так далі. Буде координувати функції, тобто направляє збудження по певним шляхам. Це ми теж подивимось, ми вже бачили це в конвергенції, дивергенції. Гальмування виконує охоронну, захисну роль. Тобто він, цей процес буде оберігати нейрони центральної нервової системи від зайвого і надмірного збудження, від виснаження цих синапсів, тобто такі процеси направлені на захист. Яке буває гальмування в центральній нервовій системі, це теж складна класифікація. Починаємо ми
просто з електричного стану мембрани, це гіперполяризаційне і деполяризаційне. По відношенню до синапсу може бути постсинаптичне і присинаптичне. Далі ми будемо ці принципи брати за класифікацію подальшу. Ну і може бути по нейрональній організації поступательне, так, поступальне, зворотнє, латеральне. Ну і як тут біоелектрична активність описується, да, стан мембрани. А ми от переходимо на той слайд, який ми будемо далі використовувати в описі класифікації. Так, гальмування поділяємо на первинне, вторинне. Первинне далі розглядаємо як пресинаптичне і постсинаптичне. Пов'язане це з роботою синапсів. Далі буде слайд, який нам охарактеризує, ці картинками покаже нам, де проходить саме дія цього гальмівного медіатора. Постсинаптичне ми ще поділяємо на зворотнє, реципрокне, латеральне. І все ці види постсинаптичного гальмування будуть пов'язані з нейронами, клітинами Реншоу, які ми далі розглянемо. Вторинне гальмування – воно може проходити зразу з збудженням або буде пасимальним при дії збудника дуже великої сили, тобто депресивної, да, пасимальної сили. І так, види первинного гальмування. Бачимо вже позначені гальмівні медіатори, гамма-амінномасляна кислота, гліцин, і пресинаптичне, і постсинаптичне. Чим відрізняються ці нейрони, так, вони такими колами обозначені у нас. Оце гальмівний буде у нас нейрон. Бачите, він мінус, да, генерує, і він не торкається синапса, він пресинапсі, тобто до синапса, який буде проводити імпульс збудження від першої клітини до другої, і далі до третьої би передалось, але імпульс збудження просто не пройде у цю ділянку. Тут буде зупинятися постсинаптичне або пряме. Ця клітина, тормозний гальмівний нейрон, буде безпосередньо гальмувати клітину, контактуючи з її сомою. Не при синапсі, не до синапса, а прямо на сомі. Прямо, так? Тому воно пряме. І так ми бачимо, у нас є первинне гальмування, пресинаптичне і постсинаптичне. Постсинаптичне або пряме. Тобто сам гальмівний потенціал утвориться на мембрані нейрона. Розглядаємо далі. Саме юна природа постсинаптичного гальмування. Ну і саме тут латина йде, пост позаді, так, де позаду. Після чогось, да, після синапсу. Тобто тут контакт. Нервовий процес, обумовлений дією на постсинаптичну мембрану специфічних гальмівних медіаторів, які виділяються спеціалізованими пресинаптичними нервовими закінченнями. Медіатор, який виділяється, міняє властивості постсинаптичної мембрани, що викликає пригнічення здатності клітини генерувати збудження. При цьому проходить короткочасне підвищення проникності цієї постсинаптичної мембрани до іонів калію і іонів хлору. А іони хлору, вони заряджені негативно, тобто вони не дадуть накопичити всередині клітини, так, цей плюс, да, визваний накопиченням натрію, викликаючи зниження її вхідного електричного супротиву і генерацію гальмівного постсинаптичного потенціалу. І бачимо, що саме тут показані наші гамк-гліцин. Вони відкривають хлорні канали. І оці, бачимо, канали, вони заносять негативно заряджений іон і утворюють нам зниження вольтажу всередині клітини. Ну, ще раз трішечки про ці гальмівні медіатори. Тут я виділяю, що, бачите, виникнення цього гальмівного
постсинаптичного потенціалу у відповідь на аферентне подразнення обов'язково буде пов'язане з включенням в гальмівний процес додаткового тормозного гальмівного інтернейрона, так, аксон якого буде виділяти цей медіатор. Це ми вже розглянули. І так, от це вже йде класифікація, які саме зворотні, які саме ці нейрони, от червоним вони позначені, і різні види: зворотні гальмо, реципрокне гальмо, реципрокне ми вже розібрали, і латеральне гальмо. І тут вже ми зараз будемо розглядати, що ці клітини саме роблять. Зворотнє, ще антидромне називається це гальмування. Так, бачимо цей нейрон. І що сам процес нам говорить? Зворотнє постсинаптичне гальмування, а антидромі – це біг в зворотньому напрямку. Так? Це процес регуляції нервовими клітинами, саме інтенсивності сигналів, що поступають по принципу негативного зворотнього зв'язку. Він заключається в тому, що колатералі аксонів нервової клітини утворюють синаптичні контакти з специфічними вставними нейронами, клітинами Реншоу, і ця клітина має роль її заключається в дії на нейрони, тобто конвергуючи на клітині, посилає сигнали в колатералі, по такому принципу буде і утворюватись це гальмування. Дуже вже картинка вам відома, так? Може бути довго ця клітина збуджуватись, таке кільце ми тільки що розглядали. Ну і це червоним, це саме клітини Реншоу стоять у цих малюнках, так будемо казати, так? І от бачимо цей приклад зворотнього гальмування. Тобто саме збудження викликало збудження клітини Реншоу. Крім того, бачимо, що вона ще має розгалудження своїх відростків на декілька клітин. Буде вимикати ці клітини, да, не давати просуватися збудженню. Наступне це у нас буде реципрокне. І це дуже важливі питання в тому плані, що ми з вами вже розглядали, як працюють м'язи-антагоністи. Не тільки на одній кінцівці, так, от взяли тут, наприклад, правий бік, да, спинного мозку, а ще і на перехрест, тобто з правої кінцівки на ліву, забігаючи наперед, це як ми шагаємо, так, як ми можемо перемикати згиначі-розгиначі в певних ділянках спинного мозку. Ну, все це ви вже знаєте, я навіть не зупиняюсь дуже ретельно. Бачимо тут чорним позначені ці клітини Реншоу, вони будуть антагоністично працювати. О, вибачте, зеленим Реншоу клітини позначені, і вони будуть антагоністично перемикати м'яза антагонисти. Ну, поки що на одній кінцівці. А от вже наступний вид, так, реципрокне гальмо, тут вже ми будемо перемикати нахрест, так, нахрест. Це те саме, у мене тут є, да, от є слайд, який показує нам приклади рефлекторних дуг в рухових наших актах, тобто в наших шагах, як це відбувається. Ну, тут два процеси задіяні, і реципрокне, і зворотнє гальмування одночасно, так, тому що на одній кінцівці нам треба там теж перемикати, крім того, що ми в спинному мозку завдяки вставному нейрону перемикаємо шляхи передачі імпульсу. Так, ну, от це реципрокне гальмо, саме намальовано на рівні сегментів спинного мозку. Ну і саме як це відбувається вже на прикладі самої клітини. Латеральне гальмування наступне. Бачили вже теж тут на прикладі, так,
такий доцентровий шлях, воно латеральне гальмо може бути пресинаптичне і постсинаптичне. Ще раз вас заплутаю вже, як то кажуть, на кінець. І так, спеціально поставила цей шлях ще раз, цей слайд ще раз, щоб ви повернулись в реальність, де ми знаходимося. Ми розібрали первинне гальмування, постсинаптичне, зворотнє, реципрокне, латеральне. А тепер переходимо на вторинне гальмування. Це гальмування за збудженням. Так, зараз будемо розбирати. Вибачаюсь, не розглянули пресинаптичне. Ну так, розповіла про нього трішки і забула показати слайд. Воно виконується завдяки спеціальним гальмівним інтернейронам. В його структурній організації є аксон, аксональний синапс, ну, тобто сам синапс утворений двома аксонами. Так, і ну, тормозних, да, гальмівних інтернейронів. Ну і певний медіатор виконує. Так. Бачимо, що не тільки з тригерною зоною може бути контакт з сомою, з відростками і навіть, ви бачите, з аксональним. Все ж таки переходимо далі на вторинне гальмування. Зараз я перелистаю слайди. І так, класифікація вторинне гальмування. Воно не пов'язане з гальмівними структурами, воно є якби наслідком самого збудження. Якщо збудження буде або дуже великої сили, так, запредельне, так, за межами якимись, пессимальне гальмування. Воно може бути парабіотичне, парабіоз ми вже з вами розглядали, і гальмування внаслідок, так, яке йде за збудженням. Так, ну і ще один приклад цього виду гальмування. Ну, так як ви вже знаєте, що таке поляризація, гіперполяризація, деполяризація, то я не буду зупинятись на цих видах. Тобто сила збудження повинна бути не дуже такою потужною, так, самого сигналу, який викликає збудження. Інакше буде отакий вигляд гальмування в центральній нервовій системі. Нарешті ми теж дійшли до лабораторних робіт. Робота 34 – це ірадіація збудження. Нагадую, що таке радіація збудження, це розповсюдження збудження від одного нервового центру на інші. Мета досліду – ознайомитись з радіацією збудження в спинному мозку жаби. Для роботи необхідні жаба, ножиці, пінцет, штатив з затискачем, пробкою, металевий гачок і серветка. Готують спинальну жабу, фіксують її на штативі, пінцетом злегка прищіпують задню лапку, при цьому спостерігається згинання однієї кінцівки і з посиленням подразнення згинаються обидві задні кінцівки. І при дуже сильному подразненні внаслідок розповсюдження збудження і радіації спинним мозком у жаби виникає загальна рухова реакція. Тут навіть не треба жабу брати, я думаю, що всі ви проходили через цей випадок. Коли ми легенько по пальці можемо стукнути чимось, то ми просто відсмикуємо руку. А якщо подразник буде дуже сильний, так, то ми починаємо танцювати з цим пальцем і дуємо на нього і прикладаємо. Це теж радіація збудження. Далі, наслідки видалення різних частин головного мозку. Ця робота у нас не проводиться, але ми її обговорюємо. Це робота 36-та. І ми ще не вивчили структури головного мозку і функції цих структур, тому я пропускаю її саме в нашому відео. Ви можете прочитати або на слайді всі ці так, етапи цієї роботи, або в зошиті нашому практичному. Дуже довго тут читати, я не буду зупинятися. Так, і крім того, ми повернемось до неї, коли будемо вивчати головний мозок. А саме те, що ми сьогодні побачимо, це дослід сеченого гальмування в центральній нервовій системі.
мета досліду ознайомитись з дослідом сеченого, так, гальмування у центральній нервовій системі. Для роботи необхідна певна, да, вже перераховано нам багато раз вже, да, і розчин цвірчаної кислоти, ефір, жабка. Крім того, потрібні будуть кристали натрію хлориду, штатив, ножиці, скальпель і так далі. Ход роботи. Наркотизують тварину ефіром. Але з нашої практики ми знаємо, що коли ми наркотизуємо цих тварин, дуже складно підібрати наркоз. Да, і після наркотизації ефіром цей сам дослід його може не вийти, так, не виходить. Проводять розтин черепу. Так, як було написано в попередній роботі, саме вскриття черепної коробки отак проходить, так? Оголяється шматок шкіри і потім видаляються кістки від саме носової частини голови, да? Між очами аж до початку, у них нема поділу порожнин на грудну та черевну, це голова-грудь, так кажемо. Да? І шиї теж немає у цих тварин. Так. Скальпелем видаляють великі півкулі і передню половину зорових горбів. Отвір черепа закривають цим шматочком шкіри і жабу за нижню шлепу підвищують на штативі. Через 3-4 хвилини визначають час рефлексу. Ви знаєте, як його визначати? Занурюють лапку в 0,3% розчин сірчаної кислоти і, одержавши цей рефлекс, да, згинання, засікають час, після чого лапку омивають водою, а на голу і осушену поверхню зорових горбів наносять кристал натрію хлориду, тобто сіль. Через 1-2 хвилини кілька разів визначають час рефлексу, він просто не проявляється. Потім кристал солі видаляють, все промивають залишками води, знову визначають час рефлексу, спостерігаючи поступове відновлення часу до норми. І так ми наприкінці сьогоднішнього відео проглядаємо цей відеоматеріал. Осушив место разреза, накладывают сюда несколько кристаллов натрия хлорида. Через 15 секунд погружаем лапку лягушки в раствор, 0,3% раствор серной кислоты. И при этом фиксируем время рефлекса. Это время от начала погружения до начала ответной реакции. Как видим, время рефлекса заметно удлиняется, что свидетельствует о том, что в центральной нервной системе наблюдается торможение. Ну, саме на цьому ми вже завершуємо наше практичне заняття. І, як завжди, я вам нагадую, що у вас є тест, який буде стосуватися теми рефлекторна діяльність центральної нервової системи, властивості нервових центрів. Ну, і до нього ви можете ще продивитися відеоматеріал, який я вам надаю в описі до цього відео. Я прощаюся з вами, побачимось, почуємось наступної практики. До побачення, бажаю вам успіхів!